який покер граємо. Класичний. Вітаю, у вас дві пари. Чудово. Карти, гроші, 3,5 тисячі правок. Верховна Рада таки ухвалила так званий закон про азартні ігри. Відтепер пустити свої кревні на вітер, або ж навпаки, зловити фарт, можна не у кіоску біля ринку, а у 3, 4 і 5-зірковому готелі. І абсолютно легально. Та як з'ясували гроші, навіть всередині «Слуг народу» депутати так чубилися за правки до цього документу, що, вочевидь, на ньому заробить хтось дуже впливовий. А 9 мільярдів гривень в економіку, які нам обіцяють отримати вже від першого року легалізації, схоже, так і залишаться в тіні. Наприклад, вимога підключити кожен ігровий автомат до єдиної системи моніторингу, так, щоб жодна гривня не пройшла повз, запрацює лише за 2 роки. Цікаво, скільки до цього вкрадуть? І взагалі, чим нам загрожує азартна легалізація? Далі Анна Чайка. Легалізували. Гральний бізнес знову законний. Верховна Рада таки прийняла суперечливий законопроект. Відтепер казино та зали гральних автоматів – все офіційно і прозоро. Вони, звичайно, і раніше працювали у тіні та інтернеті. І ми у програмі «Гроші» неодноразово вам це показували. Нам слідчий не забороняв заходити. Що ви робите? Що ж зміниться тепер? Як поділять азартний ринок? Хто зірве джекпот, а чия ставка не зіграє? За що ж проголосували народні обранці? Коли вам влада розповідає, що це принесе гроші в бюджет, пробачте, але це дуже в великому сенсі неправда. Самісінький центр Києва. Позаду мене – готель «Дніпро». Ще донедавна державна будівля тепер у приватних руках. І це перші результати легалізації азартного ринку. Коли готель тільки виставили на аукціон, експерти пророкували, що продадуть його десь за 400 мільйонів гривень. Але як тільки прийняли закон, ціна цього активу стрімко злетіла у декілька разів. І його купують за більш ніж мільярд. Якщо говорити просто про актив готель «Дніпро», він стільки не вартує. Але за рахунок того, що був прийнятий цей закон, і є приблизні плани інвесторів там розмістити казино, одне з найкращих казино в місті Києві. Перевіряємо у реєстрі і бачимо, що фірма, яка запропонувала найбільшу ціну і виграла, це ТОВ «Смартленд». Одним із засновників якої ще донедавна був Ван Хапелто Петері, відомий гравець у покер. Збіг обставин? Ну, фактично, по датам прив'язаний до легалізації ігрового бізнесу. Їм для такої коштовної закупівлі потрібно було забезпечення їхніх інвестицій у відповідний закон про легалізацію ігрового бізнесу. Чи є ще коштовні інвестиції, закладені у новий закон? Яким тепер буде офіційний азартний бізнес? Давайте розбиратися. Тіньовий ринок нікуди не дінеться. Фактично, новий законопроект його навпаки узаконює. Як так? Все дуже просто. Спеціальна онлайн-система, яка і має контролювати весь бізнес, обіг коштів, ставки, сплату податків, її просто поки що не існує. Створити її планують аж через 2 роки. Закон було прийнято до того, як створено умови для того, щоб він реально зміг запрацювати. А значить, до цього моменту гуляй, душа. Працюй, хто хоче і як хоче, звичайно, попередньо підстеливши собі соломки і домовившись, з ким треба. 2 роки може діяти просто все те, що йде зараз на вулицях. Оскільки не підключені до системи, держава тебе не бачить. Корумповані поліціянти вже давним-давно знайшли спільну мову з нелегальним бізнесом, не було реально.
Але ж нічого не буває просто так. Значить, такі правки у законі комусь вигідні. При розробленні проекту закону загальновідомий факт про те, що це питання було пов'язане з прізвищем Баума, який лобіював прийняття цього проекту закону, брав безпосередню участь в підготовці окремих положень. Ім'я Бориса Баума пересічному українцю ні про що не скаже. А от у сфері грального бізнесу він персона козирна. І відома скандалами навколо нього, а також неабиякою зацікавленістю у цій сфері. У нього є зв'язки з якимись російськими. Не дуже чесними групами впливу. Його на робочих групах дуже багато разів. І дуже багато разів я бачила там і Бориса Баума, який реально присутній був. Консультував. Латвійця Бориса Баума називають тіньовим спікером між банковою, гральним ринком та депутатами. Сам він себе скромно називає позаштатним радником замголови Офісу президента. Зеленський йому подарував українське громадянство, як тільки його прізвище стало одним з фаворитів на позицію зайняття цієї посади. І, скажімо так, зараз він знаходиться під певним патронатом чи опором Кирила Тимошенко з Офісу президента. Саме Кирило Тимошенко курує гральне питання і пильно слідкує за всіма процесами. Пан Тимошенко особисто приходив на засідання фінансового комітету парламенту і указував депутатам, як їм голосувати за цей закон. Треба було голосувати, щоб створити, по суті, монополію для контролю над цим ринком. І навіть не приховує своїх симпатій і довіри до Бориса Баума. Тож не дивно, що саме Бауму пророкують очолити спеціальну комісію, новий орган контролю за всім гральним бізнесом в Україні. Комісію, яка майже самостійно буде вирішувати долю всіх казино та гральних залів країни. Там дуже широкі повноваження, фактично він може закрити будь-який гральний заклад. Або не закрити, якщо... Звичайно, або не закрити. Хоче по дзвінку закрив, хоче не закрив, хоче частину закрив. Якщо ринок азартних ігор в Україні – це приблизно мільярд готівкою доларів на рік, які їх інтерес? Отримувати 10-20%. Комісія, яка потенційно може стати дахом всього азартного ринку, і той, хто отримує її під свій контроль, контролюватиме і весь ринок. Тож призначатиме цю комісію Кабмін або ж буде прозорий конкурс? Питання поки що відкрите. Ми надсилаємо запит зі своїми питаннями Кирилу Тимошенко. На момент виходу сюжету в ефір відповіді ми так і не отримали. Чи значать зв'язки Бориса Баума із російським бізнесом те, що він, тобто російський гральний бізнес, може повернутися в Україну? В законопроєкті чітко прописано, бізнес України-агресора тут не місце. А хто ж буде слідкувати? Ви ж не зможете контролювати, просто куди йдуть ці гроші. Вони тут у нас десь освоїться. Куди вони перейдуть, якщо ви завачимо рано з душима, свій самоліт? Куди будуть вести всі ниточки, хто кінцевий бенефіціар чи інвестор, мають контролювати правоохоронці. Яким за кришування цього бізнесу тепер прописана окрема сувора відповідальність? Вони можуть отримати від 60 до 10 років позбавлення волі. Казино мають право відкривати лише у 5-зіркових готелях, а зали гральних автоматів у готелях 3, 4 і 5 зірок або спеціальних гральних зон. Якщо говорити про казино в місті Києві, то на один рік вартість ліцензії буде коштувати біля 2 мільйонів доларів. І якщо це говорити про інші регіони, то десь мільйон доларів. І тут, схоже, знову про рахунок. Вартість ліцензії, тобто вхідного квитка на ринок, визначили. А от податки – ні. Тобто лише вслухайтесь. Цей багатомільйонний, поки ще кримінальний бізнес не сплачуватиме податків. Влада пішла на зовсім іншу логіку. Вони сказали, окей, ми вартість ліцензії знижуємо, але до оподаткування вона буде втричі більше, а оподаткування буде коловіше. Ну це неправильно, тому що нехай ви купили ліцензію за мільйон. Ну ви ж ці гроші відіб'єте дуже швидко в гральному бізнесі, коли у вас немає оподаткування. І все це знову ж таки, поки не запрацює система онлайн-контролю. А як немає оподаткування і контролю, це відкриває широкі горизонти для нових маніпуляцій. Приміром, відмивання коштів. Тобто, якщо ти хочеш десь втопити свої гроші або їх декларувати, вибілити, легалізувати, то гральний бізнес велика. Ну навіщо ти в офшорну зону, якщо в Україні не податки не платити, нічого виграти казино не допомогти. Тут чиновник зможе притискати роти, як грає в казино, і показати своїх там 1,5 мільйона доларів, що він виграв в прилетку, поставивши саме за. Нічого не нагадує.
Неймовірна вдача Олега Ляшка. Лідер радикальної партії задекларував одразу 3 виграші в лотереї на загальну суму 571 тисяча гривень. Фінального тексту законопроекту ще ніхто не бачив, а правок до нього було близько 3,5 тисяч. Тому цілком можливо, що народні обранці і самі здивуються тому, що вони врешті-решт наобирали. І хто насправді від цього виграє. Омріяний легальний азартний бізнес можливий лише за умови, коли всі гравці ринку і ті, хто їх контролює, притримуватимуться правил. А ми добре знаємо, що цей бізнес завжди був з кримінальним присмаком. І тут діє лише одне правило – казино завжди виграє. Скільки б тузів не було у вашій колоді,